Доброго дня, з вами TechFarmin, і сьогодні ми запускаємо новий наш AirGuard Putinger системи внесення гибких добрив. Бачите, бак розташований спереді з надійним кріпленням. Тут розташований насос тільки грубої чистки. Бачите, кріплення стримати. Заправка у нас з правого боку. Тут у нас доторічна шлага правого боку. Далі входимо в оператора. Консоль, радар, норма 150 літрів, ширина захвату. Що фотографірує? О, тракторист Антоне. Довольний тракторист. Так. Хоч би побрився в кіно, з тебе фотографірую. Тут у нас гестросъєми розташовані з кранами. Також фільтр тонкої чистки. Насос пішов далі на це. 150 нормально це? Нормально. 150 нормально. Наша система. Ви бачите, як тут кріпки. 72 робочих органи. Дівники. Розподільники. Сто 150 літрів.